Після успішного захисту чемпіонського звання харків'янин Олександр Гвоздик повертається додому відновлювати сили. Його зустрічає президент Національної ліги професійного боксу Михайло Зав'ялов, міський голова Геннадій Кернес та близько сотні прихильників. Завжди на всіх своїх боях всім місті флаг і герб нашого міста. Це дуже важливо і дуже почетно. Його мечти і його взагалі самоповідання, інтелект дает надежды на то, что он станет все-таки абсолютным чемпионом мира. Олександр Гвоздик! 30 березня чемпіон успішно провів перший захист титулу у Сполучених Штатах Америки. У результаті технічного нокауту 31-літній харків'янин переміг 37-річного французького боксера Дудун Гумбу. Противник підвернув ногу та заявив, що не зможе продовжувати поєдинок. Це була 17-та перемога Олександра Гвоздика на професійному ринзі. Я не вірю на самом деле в травму. Може, звісно, на самом деле я не знаю, що случилось. Ну, великі у мене сумніви в этом присутствують, то есть и бой закончился вот так, как закончился. Остался неприятный осадок, потому что ты проделываешь большую работу на протяжении нескольких месяцев, выкладываешься в зале, и хочется всегда поставить какую-то жирную точку. Но в этом бою этого сделать не удалось. Олександр провів поєдинок під наглядом нового наставника – Теді Атласа. Це перший тренер абсолютного чемпіона світу з боксу у важкій вазі Майка Тайсона. Саме він почав працювати з українцем незадовго до того, як боксер виборов пояс WBC. Саме головне відличие, то есть какая-то работа стала, наверное, более осмысленной. Если раньше я делал много и принцип был «бери больше, кидай дальше», то сейчас, наверное, робота більш направлена, більш специфічна. Боксер каже, вдруге захищатиме пояс наприкінці літа. Претендентом став американець Маркус Браун. Обидва боксери ще не зазнавали поразок на професійному ринзі. Ви бачили нашого чемпіона. Дуже радий, що в нашому місті є чемпіон світу по боксу. Це дуже приємно. Ми його завжди підтримуємо. Любим и пожелаем ему дальнейшим побед. Ждали его очень долго. Рады были видеть. Человек в форме. Ну, красава, что сказать, чемпион мира. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».